нашу пресс-конференцию. Сегодня у нас такая тема, в принципе, на жаль, она уже є типовою для сучасної України. І ми поговоримо сьогодні про корупцію і беззаконня у такому славетному регіоні України, як Дніпропетровщина, саме Кривий Ріг. Сьогодні у нас гості з Кривого Рогу. Це правозахисник Анатолій Руденко, журналіст Сергій Новіков і киян, журналіст Ігор Журич. І темою сьогоднішньої прес-конференції є ситуація із порушенням закону, порушенням прав людей і порушенням правових норм у правоохоронних органах Кривого Рогу, а також ситуація, яка сталася нещодавно, це був замах на життя Анатолія Руденка, який намагається протистояти тому свавіллю, тому безладу, який... Але про це все вони розкажуть самі. Будь ласка, до слова Анатолій Руденко. Добрий день, шановні журналісти, колеги. Справа в тому, що моя справа Анатолія Руденко, вона стосується трьох найбільш вразливих категорій в нашому суспільстві. Це журналіст, я журналіст, видання «Наша версія», це правозахисник, не захищений жоден правозахисник в нашій державі, і, крім того, я підприємець. Україна, на жаль, на сьогоднішній день робить все, щоб знищити підприємство на користь ворогам України. Я думаю, що спочатку про мої, так би мовити, страждання розповідають мої колеги, мої захисники Сергій Новіков і Ігор Рудіч. Ігор Рудіч, після того, як я вийшов із СІЗО і психушки, я нагадаю, що я фігурант справи Анатолія Руденка проти України. І я провів 4,5 роки в одному із самих жорстких СІЗО України, бублик, так називаємо, в Кривому Розі. Красна, так би мовити, тюрма і в одиночки, і півтора роки в камері для повних бублик. Мене повинні були ліквідувати, в мене є багато доказів у цьому. На щастя, мене виручив суддя Криворізького районного суду Бондарчук, це той суддя із старої радянської закалки, і до сьогоднішнього дня мені не вручили обвинувачення. Це одна із причин, чому брати темники, слідчі намагаються мене вбити. Тому що, якщо справу буде розглянуто по суті, то десь близько 15-20 високопосадовців сядуть, може, й надовічне у тюрму. Інша причина, чому мене намагаються вбити, це правозахисна діяльність. Я захищаю права людей. Наприклад, є сім'я Фролових і їхнього батька, їхнього свекра Володимира Фролова вбила, отруїла Ружена Левні. Вона зараз працює старшим слідчим з особливо важливих справ в Центральному апараті Національної поліції. Про те, що вона вбивця, знають всі. Знала Хатія, я особисто їй доповідав. Знає Вакуленко, він особисто отримав, це головний слідчий країни. Знає Служба внутрішньої безпеки. Приїжджав, наприклад, їхній заступник Абрамовський, він отримав документи. Але вони нічого не роблять. І одної із організаторів, точніше заказчиків мого вбивства є Ружена Левіш. І третє, я думаю, що теж важливо, що я дуже підприємливий підприємець. Серед таких фактів я директор, наприклад, єдиного у місті Трускавець комплексу, який приносить в бюджет кошти молочного комплексу «Карпатський ліс». Я директор великого кондитерського підприємства в Кривому Розі. Це тортова фабрика, яку намагаються захопити брати темники собі забрати вартістю 5 мільйонів євро. І
коли в минулому році президент приїздив в Кривий Ріг, він зустрічався зі мною, і як я йому зараз люблю писати, як кондитер кондитеру говорив, що він мене захистить. На жаль, він мене не захистив. Крім того, я, наприклад, кредитор Запорізького сталепрокатного заводу. Це завод вартістю 60 мільйонів доларів, який був унікальний на всю, на весь радянський простір, випускав проволоку. Його рейдери відомі, наприклад, Лазаренко в Києві знаходиться, знищили, наприклад, банк Пінчука «Кредит Дніпр» знищили. Гітлер тричі приїжджав дивитися на цей завод під час війни в Запоріжжя, не знищив. А оці наші земляки за два місяці вирізали, там такі руїни стоять, як неначе після бомбардування у аеропорту в Донецьку. Звичайно, у них є причина для того, щоб мене вбити. Я виграв суд за 5 хвилин, навіть за 3 хвилини до того, як буде ліквідований цей завод, я відновив. І зараз я поверну цей завод людям в Запоріжжі. 1500 осіб, які працювали на цьому заводі, залишилися без роботи. Но більше того, хочуть побудувати стіну навколо України. А де ж брати проволоку, якщо завод знищений? Можна брати в сусідній державі, в Росії. Можна брати дорого в Німеччині. А хто нестиме відповідальність за те, що знищений завод? Був на цьому ж заводі завод емалювальної посуди. Де зараз в Україні можна купити українського виробника посуду емалювальну? Ніде. Можна купити російську, можна купити китайську чи або європейську. І про цю проблему знають всі. Я особисто отримав відповіді від Насірова тиждень назад, від голови СБУ Грицака про те, що будуть розбиратися, але не розбираються. Я думаю, що зараз мої колеги, які мене захищали весь цей час, Сергій Новиков, я дуже вдячний їм, Ігор Рудіч, він мене підібрав тільки я повернувся із психушки, ще не виграв Європейський суд, він мене підібрав, він створив групи по моєму захисту. Справа Анатолія Руденка, карательна психіатрія в Україні, це його авторство, політична партія «Могутня Україна». Так що вони зможуть розповісти про те, яким чином, як би мовити, я докотився до такого стану, а потім я проілюструю навіть своїми документами окремими, ну, такими документами, наприклад, яким чином перші особи, Юра Луценко, яким чином, хай відповість, документи, його переписки в міністерстві потрапили мені, так би мовити, зеку в 2008 році. Він не зможе відповісти. Правда в тому, що я переписуюся із колишнім замміністра внутрішніх справ Михайлом Корнієнком, і він мені стверджує, що він тобі написав письмо, що я всі матеріали передав Луценку, але Луценко нічого не зробив. Саме на матеріалах 2006 року, який передав я Луценкові, проти мене порушили кримінальну справу. Саме матеріали, які я викинув у 2007 році, по фактах мене жорсткого побиття. Справа в тому, що мені відбивали дерев'яними палицями нирки і міняли, так би мовити, щоб я знав, почки із печінкою. І я пригадую, коли Юра сидів у Мінській колонії і так дуже переживав, що в нього печінь хвора. Так мені відбивали печінку у тюрмі, а він пив паленку. Тому в нього і печінка хворіла. Ну, я думаю, що хлопці розповідають. Шановні колеги, нашою редакцією газети був підготовлений короткий відеоролик
Стосовно третього замаху на Анатолія Руденко, я пропоную вам переглянути цей ролик. Це перші кадри, що були зафільмовані зразу після того, як двоє невідомих скоїли напад на правозахисника, спецкора газети «Наша версія», учасника декількох судових процесів Анатолія Руденка. Я хочу, Сергій Анатолійович, Анатолій Петрович, я його підвозив сюди. Не мішає, я зараз всі журналісти всіх піднімаю. Були залізними прутами, вбивали. Коли побачили, що жертва нерухома, втекли. Петрович, це Федько, Федько. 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 Як зовуть начальника поліції? Верповський. Я йому дзвонив, він не бере трубку, Петрович. Зараз розберемося. Верповський, Микола Володимирович. Верховський? Заступник начальника поліції. Після огляду медиками його відвезли у другу міську лікарню. У нього розсічена голова, втрачено багато крові. Лікарі виявили перелом руки і скроневої кістки. Включили судовий фон, я почав до неї кричати, вызови поліцію. І тут біг іще раз. І вони вдали мене вели по голові. Ну, то есть, що там говорили, кричали? Що, вони нічого не сказали? Ні, вони були по голові, і коли я пішла по кисти на глаза, я просто почав опускати, коли тіло не я вдався зачистити, я впав по подъезд. І тут появився ще якийсь клопот, я не знаю. Ну, його там моя жена, і вони мене затягнули в квартиру. Мотив? Були угрози які-то угрози були? Дивіться. Будь-якого відео. Дивіться, я журналіст і правозащитник, так? Мене неодноразово питалися вбити більше як правозащитник. Я директор того місця. Поінформований про цей зухвалий напад на правозахисника журналіста, заступник начальника поліції міста не вжив активних заходів по затриманню нападників. Оскільки правоохоронні органи Кривого Рогу не здатні забезпечити безпеку постраждалого, більш того, за деякими ознаками не виключно діють заодно з замовниками замаху на вбивство, друзі вивезли нашого колегу в більш безпечне місце, ніж Криворізька лікарня. На цей час Анатолій Руденко почувається більш-менш добре, декілька днів потім розповів про подробиці нападу, а також про ймовірних замовників замаху на його життя. Так, я Руденко Анатолій. Сьогодні я даю громадському телебаченню пояснення з приводу чергової спроби мене вбити. У 2014 році за заказом Темників, Геннадія Темніка, Юрія Темніка, при участі слідчого Олександра Олексія Андрющенка була вчинена спроба мене вбити таким самим способом, як і цей раз. В той момент, коли мене пробували вбити, я подзвонив начальнику Криворізького відділу міліції Гречику. Гречик вислав був наряд, але слідство, злочинець, прокурор Кондратов закрив. У зв'язку з тим, що його патрони замовляли моє вбивство. Вони повинні були ще той раз порушити справу статті 115.2, що б це дало? Це б дало перехват. І хлопців би знайшли через хвилин би 5 інші патрулі. Що б це дало? 115-та була на контролі у Генеральної прокуратури. Пізніше, коли я став директором ТОВМІК, а ТОВМІК – це важливе дуже підприємство кондитерське, яке хоче заволодіти техніки, і вони заволоділи моєю фабрикою іншим. Вони знову вчинили на мене, заказали замах. В липні цього місяця, коли я був на прийомі у лютого, лютий передзвонив своїй заступниці Носевич, вона передзвонила знову Кілю, Кілю знову мене під прогул дома порізав. Вони розраховували, що я не явлюся на наступний день на суд, на судове засідання до судді Бутенко, де розглядалася справа про внесення в ЄРДР злочинів Гоптарєва. Але я явився.
Точно так же в четвер на засідання господарського суду Дніпровської області не з'явилася Дніпрова Лія, ФОП Петренко і ліквідатор, яка входила разом з Лукашуком в одну організовану злочинну групу. Я хочу повідомити, що нас всі слухають. Суддя Попов сам виніс спеціально за вимогою прокуратури постанову про мій привід. Це для того, щоб узаконити їхнє прослуховування телефону. Я заявляю, що ви оголосили про мій привід і мене послуховували. Ви передали Кузьменку матеріали справи. Ви не хотіли розв'язатися. Вони прослухали телефон, вони знали, що я підійду на квартиру на Дзержинці. І коли я нажав домофон, до мене відбігли ті самі хлопці, що в 2014 році. І за бурами шестигранниками пробували мене вбити. Це чудо, що я залишився живий. Власне, випили, могли б випити, не покарічили. Поламали руки, перебили ноги, посічена голова, десь десяток ран. Ви бачите, що Бог мене уберіг. В скроні мені не влучили, не пробили. Якби пробили, то я, звичайно, не вижив би. Не перебили артерію. Якби перебили артерію, я би не вижив. Лише на коло, з правої сторони, на коло скроні. Так, у мене була тимчасова втрата пам'яті, орієнтації. Я не міг згадати, як зовут мою дружину. Я не знавав Сергія. Дякуючи цим людям, мене направили в швидку. Мені зробили необхідні операції. Вчора прес-центр Головного управління Національної поліції Дніпровської області опублікував з посиланнями на прес-реліз Криворізького відділу Національної поліції повідомлення, що у Кривому Розі мужчину 1955-го подорожіння напали і кулаками нанесли в торс і в другі міста удари, що в кінці кінців він попав в тисячку. Я написав сьогодні листа Репешці генералу і Кураченко, це головному слідаку області, що вони мудаки. Чого? Я показав, мене били заборами залізними, а не кулаками. Якби у нас була поліція, головне, що через хвилин 10 Сергій Федько, мій представник, перезвонив Вербовському. Вербовський міг оголосити перехвати. Не могли б людей перехватити цих тілів. Друге, якби вони по 115 відкривали, то воно було б на контролі у Генеральній прокуратурі, тому що злочин по 115 у Генеральній прокуратурі. А це для того, щоб знову замінити. Я знаю, за цим стоять прокурори. Зокрема, я називаю, що за цим стоїть прокурор Кондратов, який зобов'язує слідчих закривати справи. Про це мені казав слідча Антоніна по попередньому злочину. Зараз вони хочуть знайти або прив'язати, може, були наміри Кондратова. Мене ніхто не підбивав. І я ще хочу подякувати людей, які мене підтримували. Сергій Федько за проханням киян дав картку свою кредитну. На сьогоднішній день вже 50 чоловік з усієї України перераховують якісь кошти для того, щоб мене підтримувати. З Миколаєва, з Рівного, з Києва, з Дніпра, з різних міст. Тобто люди протестують проти цього свавілля поліцейського, який існує в нашій державі, поліцейсько-прокурорської. Я дуже радий, що в Кривому Розі є групи людей, які об'єднуються, які протистоять сміливо цій системі. Я можу назвати це. Це і Микола Петрончак, і Руслан Дунін, і Валентина Кривда, і Женя Ткаченко, і Комар, і ще дуже багато людей, які не бояться їх. Їхній час закінчився.
Згодом на зібранні правозахисників Анатолій Руденко подякував Михайла Тарахкало, керівника Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки, який свого часу сприяв розгляду справи Анатолія Руденка проти України у Європейському суді з порушення прав людини. І висловив особливу вдячність Євгену Захарову, голові правління спілки, який допоміг того ж часу провести незалежну судову психіатричну експертизу і за надійну підтримку цього разу. Якщо ми будемо говорити, а хто в нас в Україні повинен представляти права людини, нас зараз представляє Лутковська. Це ніщо. Я рекомендую Євгена Захарова. Це моя точка зору. Газета «Наша версія» отримала лист від учасника цивільного процесу з майна бізнесмена Фролова Людмили Миколаївни Фролової. Вона повідомила про неодноразові погрози на адресу Анатолія Руденка від Москаленка Олега і його сестри Ружини Леміш на теперішній час підполковника поліції, старшого слідчого в особливо важливих справах у Центральному апараті Національної поліції безпосередньо підлеглої керівника кримінального блоку МВС Олександра Бакуленка. За версією, яку озвучив Анатолій Руденко, заради привласнення майна Ружина Леміш вбила онкологічного хворого бізнесмена Фролова і ледь не отруїла свою родичку Божену Москаленко. Це Москаленко Божена, колишня ведуча телеканалу «Рудана», яку випадково Ружина Леміш отруїла, вона збиралась отруїти Фролова, було на березні. І вона отруїти корпі доклала так, щоб взяв Фролов, а тут випадково з'явилася дівчина, яка відмовилася від своєї порції. І на один був здвинутий порядок і з'їла Божена, племінниця Ружена Леміш. І вона попала в реанімацію від отруєння. Було порушено кримінальну справу, це крик. Вчора ми поясняли це питання, як вона на це дивиться. Отже, підполковник поліції Ружина Леміш і брат Олег Москаленко теж могли бути забовниками замаху на нашого спецкора. А безпосередні виконавці, за висновками Анатолія Руденка, знаходяться в охоронній фірмі ПАС. Охоронне агентство ПАС «Халенка-9» тиждень назад поміняло керівника з Донецька. Перед цим було керівництво з Донецька. Це люди, які поставляють вітушок на вбивство Майдана і інші. Це їхні ці хлопці прийшли мене вбивати. І в нашому місті ми повинні терпіти. Оце право на життя людей, за те, що ми боремося за Україну. Я не переживаю, що це було. Люди перетерпіли гірше, люди в полоні були, люди залишались там без рук. Мене Бог любить. Я повинен був загинути, але залишився живим. Я хотів підкреслити, що замах на мене – це якби лакмусовий папірець в хімії, який показує, наскільки права людини в Кривому Розі зневажено, наскільки в небезпеці знаходиться життя правозахисників. На жаль, правовий клімат у Кривому Розі нагадує розгуляючись Януковича. Журналісти-правозахисники вимагають від Генеральної прокуратури взяти під контроль розслідування справи з замахом на вбивство Анатолія Руденка. Усі замовники, виконавці, ті, хто їм сприяє, від суддів, прокурорів і поліцейських чинів, від криворізьких до київських, мусять бути покарані. А передусім ті, хто належно не реагує на злочин. І ті, хто приховує його, кваліфікуючи замах на вбивство легкими тілесними ушкодженнями. Президент Порошенко якось пообіцяв віддати. Пане Юрію, прокоментуєте, так? Перш ніж прокоментувати той жах, який зараз тут був продемонстрований, я скажу, що мій творчий шлях журналіста перетнувся з такою трагічною долею мого колеги, правозахисника, громадського активіста, журналіста і підприємця Анатолія Петровича Руденка ще до Майдану. І я був вражений, наскільки в його справі були перетнуті інтереси різних, навіть доволі високопосадових осіб. Очевидно, там є мотив пана Вілкула. Так сталося, що завдяки його партії, завдяки
як я тоді зрозумів, філіям, ячейкам його партії «Могутня Україна», творилася партія пана Гриценка. От. І то була спроба віджати, скажімо, партію «Могутня Україна» і створити ту партію, там, громадянська позиція. Так? І потім була сфальсифікована справа проти Анатолія Петровича і його, ні за що. Я не можу навіть сказати, як у нас водиться. Мені колись довелось розслідувати, я не буду називати прізвище, коли теж справа була сфальшована. Так от, про Анатолія Петровича була сфальшована справа для того, щоб можна було віджимати ту партію, ті філії. Його було посаджено на 4,5 роки в СІЗО, як він сказав, найстрашніше СІЗО України «Бублик». Але що мене тоді ще вразило, Анатолій Петрович сказав, що те, що було в психушці, Гейківська, так? Психлікарня, так. Так от, СІЗО, каже, мені здалося дитячим садком в порівнянні з психушкою. Бо, каже, якщо в СІЗО я міг спілкуватися з людьми, тобто в тюрмі, але хоч якась соціалізація, то, каже, в психушці з мене цілеспрямовано мене, Анатолія Петровича, перетворювали в овочі. Його кололи забороненими препаратами, після яких він нерухомо лежав і людину просто знищували. Не знищили СІЗО, його знищували. Це було до Майдана. Це ще наші хлопці, воїни, євромайданівці не потрапляли в полон до сепаратистів. А все, що робили з Анатолієм Петровичем Руденком, потім робили те ж саме з нашими вояками у сепаратистів, в полонах. Йому відбивали почки. Він мені повідомив, що йому відбивали геніталії. Тобто це була просто жахлива ситуація. На його справі я зрозумів, що Савок повернувся. Він мені документально довів, що це була каральна психіатрія. Його справа – це випадок каральної психіатрії. І проти нього задіяні інтереси, це очевидно злочинне угрупування, прізвище він назвав. В Україні проти Анатолія Петровича Руденка діє злочинне угрупування. Очевидно, є мотив у пана Вілкула, був мотив у іншого політика, на його кістках хотіли партію побудувати. Значить, там задіяні міліціонери, поліцейські зараз. Чому вони стали поліцейськими? Я закликаю пана Авакова розібратися в цій ситуації і ініціювати кримінальні провадження проти названих поліцейських чинів в цьому фільмі. А також я звертаюсь до пана Луценка, тому що коли ми розсталися до Майдану, Майдан нас перервав, я думав, що якось після Майдану справа Анатолія Петровича, вона піде на позитив. Я знав, що він виграв Європейський суд з прав людини у держави Україна. Але незважаючи на рішення Європейського суду з прав людини, привіт, пане президенте Порошенко, ау, безвіз. Ви хочете безвіз? Ну так дайте розпорядження найкращим правникам адміністрації президента, дайте розпорядження персональне пану Авакову і пану Луценко розібратися і покарати винних посадовців поліції і генпрокуратури, суддів, отой суддя Попов. Це ж мафія, це злочинне угрупування, діє проти журналіста, правозахисника, громадянина України. Дякую, пане Анатолію Петровичу, що ви не коритесь, але ми повинні розуміти тут всі. Це фільм не про Руденка. Це фільм про всіх нас. Всі ми, всі журналісти, активісти, правозахисники, щойно ми починаємо копати, щойно наші інтереси
правозахисні журналістські, творчі, як у Анатолія Петровича, перетинаються з цими вілкулами, цими мінтами, бо це не поліцейські, з цими суддями поповими, з цими бандитами. Як це так, що тітушок з Донецька замовляють? Криворіг, виявляється, це просто, це якийсь просто кримінальний регіон. Був кримінальний регіон Донбас, кримінальна мафія, як автор колись Пінчук Борис зробив фільм «Кримінальна Україна, кримінальна мафія». Так от, зараз Кривий Ріг став просто кримінальним регіоном. І де відпрацьовуються технології, як знищувати журналістів, правозахисників, громадян. Очевидно, там, я вважаю, є інтерес і бізнесовий віджати підприємства Анатолія Петровича. Але як це так? Вбивають людину біля будинку? Тобто, це ж не побиття, це замах на вбивство чистої води. І поліцейські чини пишуть, що це вдарили кулаками. Та їх завтра треба, їх на вчора треба було всіх позвільняти. Я схиляюсь перед вашою мужністю. Ми не повинні мовчати, ми повинні сьогодні, завтра, цими днями, від сьогодні створити просто шквал інформації на захист права в Україні. Справа Анатолія Петровича Руденка – це не просто справа про каральну психіатрію, це не просто справа, це справа скількаразового вбивства людини. Це справа з вбивства права в Україні, вбивства здорового глузду. Цей фільм свідчить, що у нас в конкретно взятому регіоні, в Кривому Розі, працює судійсько-прокурорсько-міліцейська мафія, яку, очевидно, покривають або покривають через бездіяльність високопосадовців України. Дякую Ігорю за мою підтримку. І я думаю, що зараз слід пояснити саме роль вілкулів у справі Анатолія Руденка. Справа в тому, що багато людей не звертають увагу, хто такі вілкули. Я недавно, кілька місяців назад, був на прийомі у батька Саші Вілкула, Юрія Вілкула, це міський голова. І я йому прямо сказав, що він сепаратист і його сім'я ненавиде українців. Я не антисеміт, тому що далі фраза може стосуватися саме єврейського походження вілкулів. Вілкули – це євреї вихрести із Західної України. Я не знаю, що там западенці наробили їхнім предкам, але я знайомий із Царьовим, я знайомий із Сашою Вілкулом. Так от Царьов, він просто вже романтик революції, який він начитався, то вілкули, вони генетично ненавидять українців. Просто генетично ненавидять українців. Право в тому, що в 2006 році Саша Вілкул протягнув через Криворізьку міську раду рішення про введення в Кривому Розі російської мови як другої регіональної, точніше першої регіональної. Я, як лідер політичної партії «Могутня Україна», подав до суду і виграв в суді, який заборонив Криворізькій міській раді виносити це питання на сесію, так як питання мови може вирішувати лише Верховна Рада, а не Криворізька Народна Республіка. І про те, що всі їхні оці рішення були незаконними. Рішення суду міський голова Любоненко на той момент зачитав, яким повинно було заборонити. І тут є в мене записи, як вискакував Саша, як він
плювався на мене за те, що я українець. Як він плювався на суддю Міхеєву, яка винесла це рішення заборону. І, незважаючи на це, разом з комуністами вони провели рішення і десь півроку воно гуляло. Я подав апеляцію, і суддя-сепаратист, який уїхав у Крим і залишився там Неклеса, скасував рішення судді Міхеєва. Я подав дальші касації. І що ви думаєте, потім, коли мене посадили, ця справа 8 років тіліпалася у Вищому адміністративному суді. І коли вони вже отримали, так би мовити, в Вищому адміністративному суді, коли вони отримали докази, що я живим не повернуся, а справа в тому, що головою Вищого адміністративного суду був Текумжиєв, який сам із Дніпропетровської області ставленик Вілкулів. Його цю справу повернули в Кривий Ріг. І зараз голова апеляційного суду Дніпропетровської області Деркач повідомила, що Аруденко не звертався з позовом. Хоча в мене є на руках рішення, хоча це було під запис проголошено на сесії. Це стало причиною тому, що коли вони мене сфабрикували справу і вкинули у СІЗО, то витягли одного бандита, Анатолія Маложона, який в свій час просив мене дати вже показання, щоб посадити головного податківця за завданням Юрія Темника, головного податківця Кривого Рогу Штельма. Я відмовився давати показання. І він дав показання, що я справив на нього враження психічно нездорової людини в зв'язку з тим, що при радянській владі, чуєте, при радянській владі я ходив у вишиванці і розмовляв українською мовою. Дійсно, я все життя розмовляю українською мовою. В мене не було переслідувань. Я вчився в Київському університеті. Зо мною, наприклад, в одній групі вчився такий відомий журналіст, як Юра Макаров. Ми з ним дружили. Він може підтвердити, це інтелігент з великої літери. Він може підтвердити, що ми розмовляли українською мовою всі хлопці при радянській владі. А мене в 2007 році вкидають в психушку висновком, що я психічно хворий в зв'язку з тим, що носив вишиванку при радянській владі. Цікаво було там інший випадок. В Кривий Ріг таємно на вертольоті прилетів Ющенко, президент. І до нього прорвалися журналісти Валя Кривда і журналістка Інна Іванченко, які кажуть, у нас вибори, заборонено журналістів переслідувати. І Ющенко поплямкав, сказав, я через 5 хвилин розберуся. Він мене кинув. Він, правда, кинув всю країну. Я зараз у нього питаю, де матеріали ті, що до вас зверталися? Я маю право, кожен має право захищати себе. Він відмовляється мені відповісти. Я прокоментував, яка до нього позиція в мене. Це таке дивно, що при Україні незалежній у психушку на фізичне знищення відправили мене за українську мову. Більших випадків вони не навели психічних хвороб. Я повинен був померти. Мені встановили психіатри, що в мене страшна інфаркт міокарда і тому подібне. Чому? Тому що ось у нас зараз є організація, яка витягує людей із психушки. Ось сидить, наприклад, наш герой Роман, якого ми витягли із психушки. 8 місяців просидів, теж повинен був померти там. Він може підтвердити, як проколюють, і після кількох сеансів проколювання людина помирає від серцевого нападу. Я вижив. Ми рятуємо дуже багато. Але сам факт, що в європейській країні існує така фашистський інститут, як психіатрія, де людей фізично вбивають. Я можу навести приклади десятків випадків, коли вбивають людей. Вчора, наприклад, знову розмовляв з Іриною Смірновою із Мелітополя. І
для того, щоб закрити кримінальну справу, її вкинули в психушку, прокололи, і вона була померла. Викликали міліцію в минулому році, щоб зафіксувати факт її смерті, а вона вижила. І тепер зараз вони не знають, що з нею робити. Так? А її випустили? Її не випустили. Ми добилися, наша організація добилася, що суд скасував їй примусові заходи психічного характеру. Але слідча не може нічого довести до кінця. Слідство не може довести. Поліція і прокуратура – це вбивці. Я наводив приклади десятків людей, які вбиті. От говорили про ДНР і ЛНР. Мені дзвонять, наприклад, люди із ДНР і ЛНР, які не знають, що їм робити. Їм пропонують. Хочеш їсти? Психушка. Це у цих, де відбувають покарання. Підписуй, що ти громадянин ДНР і ЛНР. Якщо він підписує, він стає вже зразу злочинцем, предателем України. Вони не можуть зробити ніяку довіреність, ні нічого. У них позалишалося майно. Як вони попадали? А хто-небудь їх захищає? Та нікого. У нас є Лутковська. І у нас є, була перед цим ця, як її звали, Ніна Карпачов. Це страшні люди, які Бог нам дав Україні. Сказав, ви люди, якщо у вас є люди, у вас є права. Ну, в кожній країні порушуються права людини, але не так, як в Україні. Ви зверніть увагу, у нас кожен місяць найбільше порушених прав людини. 25% всіх заяв щомісяця в Європейському суді – це з України. Ми попереджаємо на 10-12% більше таких традиційних порушників прав людини, як Турція, Греція, Росія, Великобританія. У них по 10-12, у нас 25. 25. Скільки по психушкам? Море. Справа в тому, що у нас в Україні є так званий інститут судової і соціальної психіатрії і наркології. Очолює її з Донецька колишня керівниця, головний психіатр Донецька Ірина Пінчук. В неї заступником є Шум. Так от Шум – це виходець із криворізьких бандитів. Вони ставлять діагнози смертельні людям і оправдують будь-яке знищення фізичної людини. Саме цікаве, що в цьому будинку нижче одним поверхом знаходиться Мишій, головний лікар так званої Павлівської лікарні у місті Києві. Так от, у 2000 попередні разі я для того, щоб керувати свою кримінальну справу, я звернувся до Пінчу. Вона, не питаючи ні дозволу, нічого, запросила Ціоміка і Шума, а вони в свою чергу витребували незаконно документи із Кривого Рога, і хвилин 10 зі мною розмовляли, вони встановили, що я страшенний хвора психічна людина. Я через 2 тижні пішов, звернувся разом з моїм представником Савенко Маріаною, звернулися до Мишієва. Вони створили комісію, 2 тижні мене обслідували і встановили, я психічно здоровий. На сьогоднішній день я не з'явлюся до судового засідання до тих пір, поки мені Міністерство охорони здоров'я не призначить незалежну лікарсько-консультативну комісію. Якщо я хворий, то я хворий і в Ізраїлі, і в Германії, і в Сполучених Штатах Америки. Може, в них там навіть від націоналізму краще лічать, ніж у нас. Такі люди, вони не те, що не заслуговують бути керівниками Міністерства охорони здоров'я. Моя думка, сьогоднішнє керівництво Міністерства охорони здоров'я – це саме пропаще керівництво за всю історію України. Попередні рази я навіть із Богатирьові я зустрічався, вони давали якийсь відповідь. Що робить Супрун? Вона мені обіцяла, що я розберуся з цим питанням. Перша її зустріч була не з онкологом, не з педіатром. Найперша зустріч була з Іриною Пінчук з психіатрією. Ось кому вона дає. Що вона далі робить? Я приїхала, ми
Сергієм приїхали і з Романом прийшли на прийоми. Там відео є, можете подивитися. Значить, перший раз вона присилає замість себе Лінчевського. Бездар, з бездарів одягає шапочку. Я зараз шапочки, тому що в мене побита голова. Він одягає шапочку як на підтримку хворих дітей. Він привів яких журналістів, які знімали нас на закону. Там дуже багато шкандалів у цьому міністерстві. Пробували прорватися до заступника її. У неї є заступник Іли. Стоматолог, Рома-стоматолог ми його називаємо. Ну, є така поговорка, якщо ти безтолковий лікар, то йди у стоматолога. От він стоматолог із Дрогобича. Що він може зробити? Та нічого, крім взяток, він нічого не може робити. Я був на прийомі, наприклад, у Василишина, і саме Василишин замість себе в Дніпровській області поставив Гінзбург. Головна лікар, яку зараз судили, і яка винна в зникненні 26 трупів дітей. Справа в тому, що в неї чоловік забирав на органи трупи дітей. Ну, таке підприємство, яке переправляло в Германію. Так оцей Гінзбург сам за заявкою Юрія Григоровича Вілкула, за заявкою Саші Вілкула, бо він був керівником обласної адміністрації, мене визнали психічно хворим. І коли я свій час спілкувався із Гурлицем, я кажу, от що робити? У мене серед ворогів немає жодного єврея. А серед тих, хто мені робили добро, дуже багато євреїв. Кажу, а тут Гінзбург. А вона виявляється не Гінзбург, а Ялова. Це прізвище її першого чоловіка. Так вона не зберегла. Тому євреї до моєї фальсифікації не мають ніякого відношення. У нас залишилося ще 10 хвилин. Можливо, давайте послухати. Можливо, журналісти якісь питання. Давайте вопроси. Можна, так? Да? Да. Значит, у мене один сучасний вопрос. Это... Хайвей, и опять-таки сотрудничаю с данным изданием Шкищенко Виталий Николаевич. По прошлым правозащитным пресс-конференциям, которые велись в Иране 15 лет, известна такая практика. Я просто хочу ее уточнить, что человек неугодный, неспособный адекватно реагировать на украинскую семью и тюрьму, получая дополнительный психиатрический диагноз при его в обратном вытягивании из этой системы клинча, когда тюрьма и психиатрия, это практически равно нулю. То есть он навсегда попадает в ситуацию, что он либо в тюрьме, либо в психиатрии. И никогда он не получает никакой реабилитации. Это вопрос номер один. Как в вашем случае? Вопрос номер два, он связан тоже с вопросом номер один. Если вы прошли психиатрию, вас признали, не признали дееспособным, как вы до сих пор являетесь директором определенных украинских предприятий, насколько это соответствует тому диагнозу, потому что не могут ли на основании этого диагноза объявить ваши дееспособности в самый неудобный для вас момент. Вот вы приехали получать очередные деньги сотрудникам предприятия, вам, собственно, туда не надо приезжать, но нужна ваша подпись. Вы поставили подпись, ее привезли в банк, а в банке сообщили, что вы недееспособный товарищ, и все то, что вы делаете до сих пор, равно нулю. То есть, насколько вот эти вещи вы можете рассказать? Только коротко, пожалуйста. Да. Дивіться, у нас є так званий психіатр, правозахисник, як він назвав себе, Оцінєнт Глузман. Так от, Глузман – це і є творець каральної психіатрії в Україні. Справа в тому, що він заявляє, що в Україні немає каральної психіатрії, є лише порушення прав психічно хворих людей. Він бреше. І зі мною зв'язувався раніше Ван Ворен, і зараз залишилося. Що стосується існування каральної психіатрії? В Україні вона існує. Недавно у нас були зйомки фільму, вони в найближчий час будуть на цьому, на СТБ показано, значить, у нас існує каральна психіатрія. Каральна психіатрія – це коли використання
органе здравоохранения в особі психушек для фізичного знищення людей. Там дуже багато показано кадрів, де людей вбивають. Що стосується визнання дієздатним, недієздатним. Жодним судом я не визнаний недієздатним. Жодним судом я не визнаний непідсудним. Жодним судом. Мене просто вкинули тоді суддя Масалітіна в психушку в надії, що мене там евтанізують після того, як я прийму якусь кількість доз галоперидола і інших, то я скінчаюся. Да, дійсно, я коли я тільки поступив, мені призначила лікар Котко, вона член організації Глузмана, призначила 10 уколи галоперидола. Я в свій час, я вихованець радянських часів, я начитався про молодогвардійців і хотів витримувати, як я можу. Ну, я десь 10 сеансів продержав, далі воно все попливло, і я як мішок картоплею впав, мене психи отягли на ліжко, потім припинили. Я зробив глупость. Мене вже суд був випустив, але не вступило рішення в дію. Я написав заступнику голови Дніпропетровської облради Павлову, як я його називаю, внучку того академіка, що мучив собачок, що як це так може бути, що мене не допускають ні родичів, я не знаю навіть нічого, не дають мені документи. І він одіслав, і при мені позвонили з облздрава і сказали, значить, немедленно його, ну, там були матюки, і мені суддя Котко, що ви наділили, я хотіла спасти вам життя, а ви самі собі переплатили. Це є такий. Ще раз я хочу сказати, що визнання особи дієздатною чи недієздатною – це все придумки. От у нас сидить визнаний недієздатним, і вже 3 роки ми не можемо судити Роман Ніколенко, відомий в телебаченні. Ми його взяли на роботу на кілька організацій. Він досить солідно виступає в судах. Ми хочемо наступного року оплатити його навчання в Донецькому юридичному інституті. Я чого хотів так сказати, сидить мій викладач, він зайшов, я дуже дякую, з Донецького юридичного інституту. Це самий кращий юридичний інститут в нашій Україні. І там ще останній кончаючий цю тему вопрос. Случилась ситуація раз, два, три. Ви чоловік состоятельний. Судя по тому, я не состоятельный. Но если вы директор завода, вы можете позволить себе охрану? Или это вам не по карману? Охрана? А что даст охрана? Ну, на определенных... Против дома нет приема, есть такие цели. Это все придумки охраны. Не в том справа. Мене доставлял мой друг Федько, но они поставили на прослушку. И всего буквально метров 30, как он меня высадил, я доходил до дома. Они сидели уже ждали. Що допомогла б охрана? В кроваті зі мною вже не буде лежати охрана, не буде. При цьому вони пробували виламати двері, щоб мене вбити у під'їзді. Тому що в під'їзді я б там би скончався, коли б там хто проходив. И маленькое замечание просто как правоведа. Вы извините, я всех людей видел, знаю, но мне просто вот немножко удивляет. Почему вы говорите преступник-прокурор, преступник-судья, они равноценно могут сказать это о вас. Это неправильно с точки зрения этого правозащиты. Вы должны сказать, что судья, совершающий согласно закону преступные действия, делающий преступные побуждения, выписывающий преступный документ, но не называйте его преступником. Потому что это дает повод им обратно отстреливать ваши вещи, как непрофессионально доказанные. И вот сегодня вы раз 50 сказали слово преступник. Раз 50 вы сделали то, что просто привело вот эту едва не привело эту пресс-конференцию в голословное говорение. Преступные действия прокурора.
А фильм тоже голословный? Дело не в этом. Когда мы говорим о том, что сейчас это видит сегодня вся страна, они должны понимать, что мы не обвиняем человека, что он преступник. Но мы четко утверждаем на основании украинских законов, что он совершил преступные противозаконные действия. И вот это его ставит на место. И тогда прокуроры должны подойти к Луценко, а Луценко должен подойти к президенту и вопросу... Мы вас почули, пожалуйста, передайте. Все, замолчим. Алексей Волховский, Вести, Версия события. Скажите, пожалуйста, вы сказали, что 4,5 роки провели Бублик, да, так звана тюрьма. А яку саме статью вам інкримінував? Так, дивіться, для того, щоб мене вкинути було в СІЗО, вони просто фабрикували справу. Значить, в 2005 році я представляв інтереси селянки ПЕК в її позові до «Укртрансгазу». Справа в тому, що через її ділянку пролягало 5 ниток газопроводу і 2 нитки нафтопроводу. Нафтопровод їй відшкодовував гроші за роботу, а газопровод «Укртрансгаз» не відшкодовував, чи портили землю, гадили. Ми подали в суд. Суддя куплена, відмовила. Подала, я підготовив як представник, подала вона апеляцію. Апеляція зупинила, поки вона не заплатить гроші. І от вони подали заяву в СБУ і в інше, що я обвинувачення по 279 частині 3 настільки абсурдне. Пишу, що я, будучи представником ПЕК, не сплатив судовий збір, а це призводить до затягування рішення по справі, а так як ремонт зупинений, то взимку буде перенавантаження інших ліній газопроводу, а так як газопровод пролягає в безпосередній близості від станції Роковата, 70 км від цього місця, то перевантаження тиску може визвести до вибуху. І якщо в цей час буде йти поїзд Кривий Ріг Київ, це призведе до масових жертв. Мені обвинувачили перше обвинувачення, 279 частина 3. Значить, пошкодження транспортних комунікацій, що призведе до масових гибелів. Значить, 12 років це буде. Тобто далі... сплата кількасот гривень, скільки там той судовий збір був? Та не я ж не це, я просто представник її. Ну зрозуміло, ну тобто, ну, сфальсифіковано повністю. Значить, другий мені позов зробили, значить, визвали цю балабат, яка була подругою Юлі, і вона написала заяву, що я з неї за заказом тітки Юлії Тимошенко Антоніни Улякиної хотів її вбити, кілер, і для цього вимагав з неї гроші. Для того, щоб підвести це, в прокуратурі Папарига, такий прокурор, витягнув мій лист 2006 року, я вам показую, розірвали його на 18 шматочків акуратно, убрали печатку приймальної прокуратури і подали, і зробили, що це моє дійсно мій лист. Я не заперечую, що я його підписував. Але ви кажете, не злочинець. Витягли з архіва півтора роки спустя. І я не можу до сьогоднішнього дня оскаржити. Це вони сфабрикували злочинними діями. Тож має якоби бути... цей лист, це, я розумію. Це... Я її послав, я просив. Гаразд, справа в тому, що мінти вбили 12-річного циганча. І я почав збирати гроші на інформатору, щоб сказали, щоб знайти убивцю. І я звертався, в тому числі, до партії «Батьківщина». Але дивіться, де взяли вони зразки моїх підписів. Ось отут є, в цьому акті, що зібрано на мене 200 листів спеціальних у досьє у поліції. 200. Тут Івакін є, ну, він зараз міністр внутрішніх справ ЛНР, ну, між іншим, так як він себе вів, то треба ще повчитися нинішнім міліціонерам. Він мене визвав і каже: Петрович, смотри, до тебе, мене, этих ментов, провіряли 10 комісій. Якщо я зараз
начну их торможить, меня не поймет личный состав. Говорит, на тебе мою визитку, если кто на тебя наезжает, бери и давай, пускай звонит. На сегодняшний день я прошу суд забезпечити мені заходи безпеки. Є закон, який зобов'язує. Значить, суддя Чайкіна відмовила мені. Судді вищого спеціалізованого суду, зараз вони балотуються у Верховний суд, Франтовська, Пойда, вони відмовили і знищили матеріал. Тобто, на жаль, не перебуваю. На жаль, вже добігла кінця, так що якщо будуть якісь питання, може бути в приватному рахунку, можна буде продовжити. Дякую. Хотів би доповнити відповідь Анатолія Петровича. Влада зараз використовує таку схему, щоб вплинути на активістів, правозахисників, журналістів, фабрикують кримінальні справи і таким чином відтягують час і увагу на суди, на захист себе. Тому якби ця схема давно відома, так само і з Ніколенком Романом була сфабрикована кримінальна справа, обрана йому міра запобіжного заходу примусове лікування. І нам вдалося не тільки його витягнути з психушки, повиходили хлопці, які провели там 9-12 років. Великі срока, зараз хлопці повиходили, намагаємося в судах реабілітувати їх. Стосовно Романа, зараз поновлюємо йому дієздатність, тому що він рішенням суду був недієздатний. І то, що справа сфабрикована була саме по Роману, є рішення суддів. Ми звернулися і в рішенні суду вказано, що поліцейськими прокурорами прокуратури не доведена його вина, а він уже 8 місяців пробув в медичних закладах на примусовому лікуванні. Ми звернулися з позовом до Голосіївського суду. Відповідачами поліція, прокуратура, державне казначейство, щоб відшкодувати йому моральну шкоду, компенсації. Поліція не являється до суду. Ми обґрунтовано там суму посчитали 3 200 000, яких йому повинна держава повернути. У нас є судові рішення вже подібні, от виграні Анатолієм Петровичем, де є рішення суду відшкодування такої шкоди неправомірних дій прокуратури. Особисто я завозив державне казначейство, виконавчий лист. Тобто, якби намагаємося... Сергій, дякуємо, вже час повністю вийшов, все інше можна поговорити. Понятно. Все, дякую.